цьому злочину має бути захисник. На лаві підсудних – троє з чотирьох обвинувачених у вбивстві кременецького активіста. Олексія Цимбалюка до суду не привезли через погіршення стану здоров'я. Про це повідомив головуючий суддя Сергій Кунцьо. З Чортківським СІЗО, де зараз перебуває обвинувачений, встановили відеозв'язок. Однак своєчасно розпочати слухання справи не змогли. На засідання не прийшов Сергій Чернов, адвокат підсудного Олександра Закутнього. Його захисником призначили представника Центру правової допомоги. Державний обвинувач Леонід Бучковський озвучив клопотання. Продовжують існувати ризики, а саме такі, що Закутній, Кондратенко, Цимбалюк, Бубенко у зв'язку із тяжкістю вчиненого ними злочину і не тільки можуть переховуватися від суду, будуть незаконно впливати на свідків потерпілих, оскільки показання останніх являється одним із основних доказів у кримінальному провадженні, будуть вчиняти інші кримінальні правопорушення. Більш м'який запобіжний захід не зможе забезпечити, запобігти вказаним ризикам. В стороні обвинувачення подається клопотання про продовження строку запобіжного заходу обвинуваченим у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Адвокати підсудних просили про пом'якшення запобіжного заходу для своїх підзахисних. Після повернення з дорадчої кімнати суд задовольнив клопотання прокурора. Наступне засідання у справі вбивства Віталія Ващенка призначили на 22 березня. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини.